Ідеалізований Тернопіль за бабці Австрії. Так називає світлину на обкладинці своєї нової книжки про минуле нашого міста краєзнавець Тарас Циклиняк. Панораму однієї зі старих тернопільських локацій Загребелля намалював художник Кохановський. Малюнок ніби дещо дитячий, каже автор. Зрештою, книга і має назву «Дитинство Тернополя. Хроніки старого світу». Та попри ідеалізовану обкладинку, минуле Тернополя Тарас Циклиняк аж ніяк не називає ідеальним. То не є спроба ідеалізувати минуле, це є спроба просто показати той погляд, який був колись. Ця хроніка розповідає про історію Тернополя від часів заснування, фактично до австрійських часів, десь до 1840-х-60-х. І, власне, мені дуже хотілося, щоб це були не якісь такі сучасні відчуття того, як було колись, а щоб це були відчуття людини, яка мала можливість працювати з першоджерелами, які зараз відсутні, людини, яка жила за Австрії, і яка, як на мене, саме важливе, мала можливість спілкуватися із тими, хто пам'ятав Тернопіль ще давніше. А людиною, яка жила в ті часи і фактично літописно зафіксувала дійсність, був священник та історик Петро Білинський, який у 1896 році видав працю «Тернопіль і його околиці». Мені дуже близька ще й ця праця тим, що отець Білинський був не лише істориком, а й священником Української греко-католицької церкви. І він ще в ті давні австрійські часи пропагував Зарваницю як відпустовий центр. Був похований на монастирському старому християнському цвинтарі на Рогатці, на жаль, зруйнованому на початку 60-х років, і вчився в першій тернопільській гімназії, макет, який ми встановили. Тарас Циклиняк перевидав працю, зберігши старовинні і нехарактерні для нашого часу правопис та мову, а ще доповнив унікальними світлинами та поштівками. Приємно, що Володимир Мороз долучився, вступ написав, і дуже там влучна стаття Анатолія Лещишина про те, яким був Тернопіль в 1672 році. І щоб доповнити це все, я вирішив інвентар, тобто такий опис всього майна міста, туди подати як передрук. Тобто це є така компіляція і такий трошки мій погляд, моя енергетика на те, якою була праця. Бо для того, щоб щось доповнити, то треба дуже детально вникнути, що ж автор хотів сказати. То мені здається, що я десь так, трішки мені це вдалося. Це третя книга із серії видань Тараса Циклиняка про давній Тернопіль. І вийшла вона обмеженим тиражем – всього 60 примірників. На читачів чекає ще одна, четверта, у якій опублікована розвідка Володимира Кріси про тернопільський замок від часів його заснування.